У мене як тато Юрій, чоловік Юрій, і Юра получився Юрій. Всіх він був Юрчиком, Юрчик, Юрчик. Він займався спортом, і боксом він займався, і ніколи п'яним не бачила. Не палив, не пив ніколи. За здорове харчування був, за здоровий спосіб життя. Мені трохи розказував, на що ти борщ кварками зажаріш. Ну, люблю я смачно поїсти, а він вважав, що це не корисно. Історія України йому дуже подобалася, він мріяв, що ось він вивчиться в інституті, потім він буде правозахисником, а як піде на пенсію, буде викладати історію десь або в школі, або в вузах. Йому дуже подобалась історія України. Він сказав, що той вчитель дуже він був принциповий. І він не брав хабарів у студентів, заставляв учитися. І він дуже поважав таких вчителів, і взагалі принципових людей дуже поважав. Ну, і сам був таким принциповим, дуже принциповим. Старші класи, він йшов з тренування. І компанія хлопчиків гамселила одного хлопчика. Він підійшов ближче, а той був однокласник. Він вступився. Тим хлопчиком було все нормально, а Юрі око так розбили добряче, що він попав у лікарню. В нього був струс мозку. Він хотів дуже подорожувати. Після Майдану він сказав: «Мама, в мене стільки друзів, він по всій країні. Ось це все закінчиться, і я буду подорожувати».